На Хмельницькому стадіоні пройшов черговий етап соціального проєкту «Школа без булінгу». Обласний центр став одним із чотирьох міст, де відбулися широкі обговорення проблеми цькування із залученням школярів, освітян та правоохоронців. Самі ж діти кажуть, таке явище поміж однолітків не поодиноке. Кожна дитина повинна боротися, як вміє, і бути сильною, і знаходити підтримку в батьках, і більшість ділитись з ними, адже якщо ти будеш більшість закриватись собі, буде найважче. Втілення проєкту в області відбувається за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, яка звернулася до присутніх школярів у форматі відеозвернення. Метою проєкту є зібрати на одному майданчику дітей, педагогів, психологів, аби допомогти підліткам розпізнати насилля та навчити із ним боротись. До процесу залучають і батьків. Спілкувати, що відбувається в її житті, з її друзями, в колективі, і максимально старатись почути її, не тільки слухати, але почути. У Хмельницькому до обговорення проєкту залучили дітей із міських шкіл та сіл утвореної громади. На сьогоднішній день тема булінгу – це першочергове завдання усіх навчальних закладів, так як вона займає найвищу сходинку на сьогоднішньому в нашому житті повсякденному. Це потрібно і треба знати нашим дітям усім про булінг. Відносно недавно прийнятий закон передбачає покарання за систематичне цькування учасників освітнього процесу. Тому в попередження негативних проявів і був започаткований масштабний проєкт «Школа без булінгу». Діти бачать, наскільки суспільству важливе це питання, і вони розуміють, що їхні проблеми не байдужі дорослим і представникам влади також. Психологи, поліція та педагоги в ігровій формі розповідали дітям, як попередити насильство та гідно дати відсіч кривднику. Такий формат, він є цікавим для дітей, тим, що вони можуть дійсно поспілкуватися між собою, обмінятися інформацією, отримати якийсь новий досвід, тому що будь-який досвід, навіть якщо він і негативний, він все одно потім відкладається в цієї дитини, і вона знає, як себе поводити в дальнішому в тій чи іншій ситуації. Педагоги кажуть, і в сільських, і в міських школах може мати місце знущання над однолітками. Тож увага педагогів та батьків – цінний ресурс в освітньому процесі. Захід, безумовно, є актуальним, оскільки питання булінгу саме для дітей 6, 7, 8 класів є найбільш актуальним. Це саме та вікова категорія, яку ми знаємо як підлітковий вік. Власне, у цьому віці проявляються найбільші такі більш жорстокі прояви булінгу. Справжнім подарунком для школярів після спілкування на відкритому майданчику став виступ актриси серіалу «Школа» Ані Трінчер. І довжиться доросле за метою. Всі! Все, що долати, я візьму з собою. Подібні заходи цього тижня уже відбулись у Волочиську, Красилові та Теофіполі. А Хмельницький підхопив естафету під кінець тижня. Проте робота у цьому напрямку продовжується, запевняють у благодійному фонді Сергія Лабазюка «Ми поруч». Саме благодійники підтримали втілення проєкту на теренах області. Захід, він охвачує всю територію Хмельницької області. І, власне, ця робота зараз продовжується, тому що в навчальних закладах демонструється фільм, який ми спеціально підготували, і демонструється, і розмовляється з дітьми під час проведення заходів виховного характеру. Вже з 2 червня в області розпочинається черговий етап широкого обговорення проблеми булінгу із залученням педагогів, працівників соціального захисту та поліції. Заходи відбудуться у Шепетівському та Кам'янець-Подільському районах.